Добрый вечер, это телеканал TV7+. Меня зовут Дмитрий Нагута, ток-шоу «Момент истины». Сегодня у нас два новых гостя. Добрый вечер. Это Анатолий Будовицкий, заместитель руководителя Хмельницкого областного штаба Петра Порошенко, и Ольга Соколова, тоже заместитель руководителя Хмельницкого областного штаба Петра Порошенко по информационной политике. Скажите, пожалуйста, сегодня произошел какой-то инцидент. Я знаю, что штабы кандидатов находятся рядом друг с другом. Вы можете прокомментировать, что сегодня было, а потом мы еще буквально через пару минут к нам присоединится наш журналист Ольга. Она расскажет, как это было и как она это видела тоже. Ну, сегодня волею случая была обнаружена партия чернухи, в народе так говорят, очерняющих листовок, других кандидатов. Не кандидата от партии «Батьковщина», а от других кандидатов. Работник нашего штаба совершенно случайно увидел, как в штаб заносится... В чей штаб? Вы же уточняете, чтобы был. «Батьковщины». Ага. Заносятся коробки, вернее, не коробки, а это были такие, как блоки, даже без капли стеснения, они не были ничем прикрыты, они просто вот так вот и заносились в открытую в офис к ним. Вот. Наш работник попросил, вернее, предложил свою помощь в этом и сказал, что вы знаете, что это есть не юридические соответствующие документы и так далее. На что человек, который был водителем всего лишь навсего, сказал: давайте я вас заведу к людям, которым я несу эту продукцию. Uh-huh. И привел непосредственно в штаб «Батьковщины», туда, к их руководителям. Там было огромное количество людей, вот, и которые уже поняли, что случилось, и начали реагировать уже следующим образом, выгонять нашего человека, забирать эту продукцию, и случился такой конфликт. Как вы отреагировали в штабе? Вы подошли к ним? Ну, расскажите, как это происходило? Исключительно в рамках закона мы вызвали представителей власти, то милицию и, естественно, прессу, потому что пресса является у нас пятой властью, и без этого никуда. Вот. Мы хотели это все зафиксировать, мы написали заявление, мы действуем исключительно в рамках закона, при этом постоянно это подчеркиваем. Но мы хотели зайти в штаб для того, чтобы показать, в каких объемах эти листовки находятся там, у них, uh-huh, внутри. Но, к сожалению, нам не дали возможности это сделать ни нам, ни правоохранительным органам, ни прессе, которая имела. Вот у нас Ольга есть. Добрый вечер, Ольга. Да, присаживайся. Добрый вечер. Так, расскажи, пожалуйста, ты там была, как со стороны журналиста, и что вы там отсняли? Мы сейчас буквально посмотрим, конечно, но прежде чем посмотрим, расскажи, что там. Ну, ситуація взагалі була дуже дивна, тому що перешкоджали тому, щоб просто навіть підійти під двері цього штабу. Люди, які змінювали професію просто зі швидкістю світла, то вони були охоронцями, то прибиральниками, то вантажниками. То взагалі, як сказали, що вони тут ні до чого, просто я отут от проходжу, але я вас не пропущу. Вся ситуація була дуже дивною, не зрозуміло, чому не відчиняли двері. Тобто, і як взагалі так могло скластися, що громадська приймальня просто перетворилася на якийсь режимний об'єкт, теж до кінця не зрозуміло. А це громадська приймальня? Так. Тобто, туди може, виходить, будь-який чоловік прийти? Кожен избиратель має право зайти туди і поінтересуватися передвиборною програмою кандидата. А що, тебе туди не пустили? Хто не пускали? Мене туди що не пускали ні як представника преси з посвідченням журналіста, ну, в принципі, по правам я маю на це право, ні як простого громадянина з паспортом України, який збирається голосувати на виборах і хоче дізнатись, тобто аргументів... А яка причина у них була? Чому не пускають? Ну, тому що не пускаємо. Да. Ну, по суті, якби вже потім, коли вийшов прес-секретар, він нам якби пояснив, що от ми боїмося провокації, тому не пускаємо, тому що були випадки, коли вже в наш офіс вривалися і там влаштовували якісь погроми, саме тому ми якби боїмося, двері зачиняємо, але переконували, що для їхніх виборців в них там завжди відчинено.
Непонятно было, мы задавали вопросы, каким образом они отсортировывают выборцев от невыборцев, избирателей от неизбирателей, на что нам было сказано, что кого мы знаем, мы пускаем. То есть мне сложилось впечатление, что у пресс-секретаря, он знает население Хмельницкого, всех как минимум от 18 и... Это про Алексея мы сейчас говорим, так. Да? Ну, он же тебя знает, и что, тебя тоже не пустили? Ну, власне кажучи, для того, щоб потрапити всередину, потрібно було пройти певний кастинг. Основним критерієм було «знаю-не знаю». От тебе знаю, тебе пропущу. Була дівчинка з незалежного громадського порталу, яка працює там всього декілька днів. Він сказав, я тебе не знаю, я тебе не пропущу. Ну, у відповідь він почув звичайну стандартну фразу. В мене є посвідчення журналіста, яке дозволяє мені це. Ні, я тебе не знаю, ти лишаєшся за дверима. Дуже дивні аргументи. А кого він туди впустив? Була знімальна група нашого каналу, каналу «Ексклюзив», 33-го каналу і «Поділля Центр». А, ну, тобто основні как бы, канали телевізійні він пустив? Так, і два представника. І що ви там відсняли? Ну, відзняли ми рівно те, що нам дозволили відзняти, скажімо прямо. Тому що зі всіх кабінетів, які там були, три було зачинено. Тобто потрапити у всі приміщення так, як ми хотіли, нам не вдалося. Ну, відповідно, в ті приміщення, куди нас допустили, так, вони демонстрували і шафи нам відчиняли, і двері, ну, тобто все, що ми хотіли глянути, все нам дозволили. Але три приміщення для нас виявилися зачиненими. Ну, у всякого, наверно, штаба бывают свои секреты. Может быть, вы тоже в какие-то помещения кого-то не пускаете? Нет. Вот хотели бы вам заострить внимание. Мы потом пригласили представителей прессы к нам в штаб. У нас нет ни одной комнаты, которая была бы закрыта. У нас даже стены стеклянные. У нас двери всегда открыты. Потому что мы понимаем, что это штаб для избирателей. Это не для нас штаб. Это не секретный объект. Это место, где мы можем объяснить избирателям, что... И как, и почему хочет сделать наш кандидат для Украины. А потом Птащук приехал, да, начальник милиции нашей. Что происходило потом? Его пустили? Ну, його, в принципі, так само, як і нас. Він і стукав, і представлявся, і разом з нами стояв під дверима. Ну, його опознали, ні? Ну, я не думаю, що через зачинені двері вони могли його якось впізнати, ну, принаймні, він озвучував свою посаду, прізвище, ім'я. Але так само йому не відчинили, але його, принаймні, пустили в сусідні двері, де знаходиться громадська приймальня народного депутата України Лукашука Олега. От, ну, він туди зайшов, тобто сказав, о, все, я зайшов, я там поспілкувався, хочете, можете зайти. Ну, але якби так, як нас цікавило конкретне приміщення штаб Батьківщини, то ми туди, відповідно, не заходили. Хорошо, тогда давайте покажем сейчас зрителям то, что вы отсняли, хотя бы приблизительно, чтобы люди могли увидеть, как это все происходило. Что не зайдет? Областный штаб. Руками мене, не трогай, обірву. Обірвеш. Обірву. Ви вже обірвав. Обірву. І ще обірву. Обірвеш. Я тільки з границі бігу. Що ти мені тут теж? Що ти мені? Що ти мені? Що ти мені? Границі. Зачекай. А ти тут обірвуєш. Границі. Якби ти з границі приїхав, ти б не тішився, що ти приїхав з границі. А я тішуся перед такими, як ти. Щоб ти тут угнив на місці цьому і скакав. Все, давайте на да. Не переходьте на особи. Пустите, пожалуйста, представителей прессы. Соответственно, если вы не пускаете... Мы вас не приглашали. Конечно, вас не приглашали. Вас берите те люди, которые сделали эту провокацию. Нет, это неправда. Да. Не да. Докажите. Да. Зачем мне доказывать это? Докажите вы мне обратно. А представьтесь, пожалуйста. Леонид меня зовут, фамилия Проский. Участник боевых действий. Недавно приехал с кордона. Защищаю нашу батьківщину. Є, маючи законні підстави для цього? Ну, я не можу казати, що вас не пускають. Давайте так, ви, до речі, хто взагалі в даному приміщенні? Спеціаліст. Спеціаліст чого? По обслуговуванню штабу, обласного штабу Юрія Тимошенка. По обслуговуванню? Да. Як це можна зрозуміти? Грузчик. Я за словом на будь-який канал, правильно? Це вважається перешкоджанням професійній діяльності чи ні? Конечно, я права на власність, то, і ми туди не маємо права заходити. Ви як представник правоохоронних органів, поясніть нам, будь ласка, ситуацію. Там буде керівництво, спитайте керівництво, будь ласка. Ага. Я не знаю. Так, Да, ми хочемо піти постукати, а раптом мені відчинять. Можна, так?
Ну, поступайте. Ну, почекайте, мені ж треба дочекатись, чи відповідати мені, чи ні. Ну, все, ви постукали. Ой, не дякую. Треба мене так. Хорошо, я вас дуже вежливо сюди запустив. Тепер ну, дивіться, я ж не руйную дивіться, вам нічого, все, я все. Просто хочу постукати. Ви постукали. А ви ж тут не працюєте, чого ж ви перешкоджаєте? Ви ж, ми ж в ті двері не стукаємо, правильно? А ви тут працюєте? Ні, я просто теж сюди прийшов. А, ви теж хочете потрапити на прийом? Ні, ні, мені я назначено на время мені. А, то на яке у вас время назначено? А я вам не скажу цього. А чого? Бо там коли освободиться, там зараз є нарада. Просто освободиться, тоді я піду. Ага, а ви, тобто там є хтось? То ж нарада там є, нарада людей? Йде. Потім вони там ділися звідти. Там що, нікого немає? Зараз я знову до своїх. Олександр Кондратович, я перепрошую, а можете нам пояснити, чи можуть журналісти потрапити в обласний штаб? Чи це не суперечить закону? От в мене є посвідчення, я працівник засобу масової інформації. Так, я думаю, що немає сенсу, якщо це... Бачите, виборчий штаб, напевно, навіть не тільки ви, а всі виборці можуть запрошуватись, відвідувати штаб. Це ж штаб для того і створений, щоб відвідувати людей, на мою думку. Тобто вони повинні мене пропустити не лише як працівника засобів масової інформації, а просто як громадянина? Ну, по ідеї, штаб існує для того, щоб проводити агітацію. Ви ж можуть з вами провести роботу, щоб ви агітували в їхнього кандидата і так далі. І вони зацікавлені мають бути в тому, щоб відвідали штаб. Ми ж не терористи, правильно? Так що, ну це їхня справа. Ви пристите міліцей є? Ні. Макс, двері закрой. Макс, подождите. Ми хочемо розвідати, щоб сидіти один одного. Ми зараз все покажемо. На сьогоднішній день активісти знаходяться на агітаційному процесі. К сожалению, Батьківщина молода, віддільна організація, у неї своя ієрархія, свої матеріальні цінності. Пожалуйста, офис-менеджер. Без проблем. Можете зайти и глянуть. Представителю ОБСЕ, если вам интересно. По сути, это архив с одной стороны. И водичка, плед, ночное дежурство. Документация, опять-таки, за 10 лет работы. Продолжаем наш ефір. Ви хотіли щось доповнити, так? Да? Звичайно, я хотів би доповнити, що від самої події, коли працівник нашого штабу вийшов на вулицю і випадково виявив про те, що заносить продукцію такого змісту, про яку говорили, і він піднявся наверх, і між ними там, скажімо, вийшло непорозуміння, тому що, звичайно, його не пускали, в нього забирали там цю продукцію. І до моменту, коли вже дозволили зайти представникам засобів масової інформації, пройшло десь не менше години. Чому? Тому що від самої... Вибачте, 2,5 години. 2,5 години? 2,5 години. А, ну, можливо, так. Тому що я... Я так розумію, сьогодні дуже рано було, так? Да? В 9:30 це почалось, ага. І от ближе к 12:00. По цьому факту я зразу зателефонував органи внутрішніх справ, вони сказали, що приїдуть відповідні працівники і здійснять перевірку цього. Потім я зателефонував представникам місії ОБСЄ, і вони теж тривали час, тому що вони працювали, одні представники були на виїзді в районі, інші теж в іншому кінці міста. А ти з ОБСЄ з ким ти общався? Вони під'їхали і теж підійшли, і потім вони вже тільки війшли разом з представниками засобів масової інформації. Я вважаю, що там і були порушені і їх права, як спостерігачів. Представники місії, я знаю, був громадянин Польщі і був, мабуть, це громадянин України, Вадим. А этот мужчина, который на видео с усами, да, это этот как раз человек это ваш, который, да. Тот, который как раз к ним заходил, да? Да. Давайте мы сейчас посмотрим еще то, что он говорит, и дальше продолжим нашу беседу. Я технический противник в юридическом отделе. Штаб был комментатором постпрезидента. Да. Отже, расскажите, пожалуйста, как взагалі, с чего все началось? Как вы выявили эти Банально просто, навіть не очікував. Біля 10-ї ранку я вийшов з приміщення штабу, там
на вулицю, і тут повз мене проходить, дивлюся, незнайомий чоловік, отак просто вдягнений, і в руках, в обох руках несе велику пачку таку, дивлюся, друкованої продукції, якої вже досить багато по місту, просто ми вже бачили її. От. Я звернув увагу на верхньому аркуші, от, ну, якби фото там, да, Петра Порошенка. Я здивувався, думаю, якась агітка нова появилась. Питаю його, а що це за агітація? Він каже, я вам не можу сказати, тому що це я водій. От, мені мій керівник сказав, щоб я це завантажив у машину. Я кажу, то чекайте, давайте хоч подивимося, що це таке. Кажу, бо тут є підозра, що це воно. Бачу, чорно-білий друк, знаєте, кустарно зроблений так. От, що вона не відповідає чинному законодавству про вибори президента. Явне порушення. Ні-ні-ні, давайте, каже, я вас заведу до мого керівника. От, і ви будете з ним говорити. Ну, добре, кажу, підемте. Ми розвернулися і пішли зразу ж тут, от, в це приміщення, де тут знаходяться, я знаю, організації, зв'язані з ВО «Батьківщина». Зайшли, він мене зразу ж повів на четвертий поверх, там ця ліснична клітина, там десь стояло біля 10 чоловіків. От, він мене підвів до одного такого невисокого росту, вусатий чоловік, теж десь там років, біля 40 з лишнім. І звернувся до нього, каже, ось до вас людина має питання стосовно, каже, оцеї продукції. От, і почав йому передавати. От, я кажу, давайте я вам допоможу, кажу, що це таке. Я теж взяв її в руки, кажу, той зніяковів, каже, я не знаю, що це таке. Я кажу, ну дивіться, це ж явне порушення, це ви дали вказівку, значить, своєму підлеглому. От. Він, значить, мовчки бачить, що щось не те, почав мене виривати її з рук. От. Ну я для того, щоб хоч було щось в руках, верхню частину схопив, там десь біля 50-60 штук. Почали боротися. Тобто людина явно зніяковіла і не знала, що робити з цим, тому що це було все зненацька. От. На шум там десь відкрилися двері, там штабу, от, появилися люди. От. Почали виясняти, що таке, то цей, кажуть, керівник от, сказав, що, каже, я влетів. Ну, тут про що може бути мова ще, да? Ну, так, всією толпою, каже, давайте зайдемо туди. Зайшли, а там ще більше людей. Потім назад. Ну, я кажу, я буду тут чекати, викличемо зараз міліцію, правоохоронців, журналістів, для того, щоб все-таки з'ясувати, що це таке, чи є це. Тому що цей, вибачте, чернухи, воно вже по місту просто, ну, тяжко дивитися, хоча заяви йдуть про те, що давайте чесно вибори робити і так далі. До нас маса виборців в штаб звертається, каже, щось робіть. По під'їздам, по білбордам, по всьому. Ну, стільки йде негативної інформації, мало того, що негативної, вона ще протиправна. Тобто ці чоловіки, вони викликали у вас оці... Да, фактично. І вони скрилися за дверима, зачинили? І за дверима туди пішли, так. За дверима на 4 поверсі, де табличка... Я табличку не бачив, але там мені казали, що це в приймальню, там приймальня, так поняв, народного депутата. От. Я кажу, я не в приймальню, я хочу вияснити, звідки це все пішло. От. Ну там, кажу, чоловік 20, всі кричать, от. Я був один. Тобто, дивіться, листівки виносили з штабу і вантажили у машини чи навпаки? Я вам не можу сказати, звідки виносили листівки. Ну я вам кажу, як було. От. Я бачив, що листівки виносили десь от з-поміж цих будівель, так? Але ця людина мене привела, я їй запропонував сюди прийти. Кажу, давайте зайдемо сюди в приміщення і подивимося, що це таке. От. Він каже, ні-ні, я вас заведу до мого керівника, який дав мені вказівку, я простий водій. І він мене сам привів туди на четвертий поверх. І коли там мене почали виривати, засовуючи фізичну силу, це все, ці всі листівки, значить, от, відкрилися двері, і ми так толпою туди, я не пам'ятаю, хто там, кажуть, чоловік під 20 вже з'явилося. І вони кажуть, давайте пройдемте, розберемося, чого тут кричати і так далі. Ну, давайте пройдемте. Почали з'ясовувати, хто ви, що ви. Я показав свої посвідчення водія, представився. Кажу, я такий же виборець, от моє прізвище. Я хочу розібратися, що це таке. От, бо мені сказав чоловік, що от це воно звідси. Продовжуємо. Скажіть, будь ласка, чому от таке відбувається? Ми знаємо про те, що на виборах всегда есть кандидаты, которые используют откровенный черный пиар по отношению к своим оппонентам. Вы, в принципе, я просто от себя могу сказать, чтобы там не было. Я не заметил, чтобы особо вы как к своим оппонентам какие-то сейчас прилагали какие-то черные пиары. Да? Но про Порошенко, про вашего кандидата, я видел массу бюллетней, массу разных рассылок,
вплоть до того, что даже в почту, там вчера в Дубово хорошенько поработали, сегодня утром я это увидел. Почему это происходит? Это из-за того, что все-таки хотят снизить рейтинг или донести какую-то скрытую информацию до людей? Она действительно, вот хоть что-то в этих бюллетнях есть, правда? Я хочу сказати, що, мабуть, це все в сукупності. І є намір понизити рейтинг, скажімо так, незаконними методами. І десь, можливо, так підсвідомо заявити про себе. А взагалі-то я думаю, що це крах жанру. Крах жанру, мабуть, тих кандидатів, які, за якими стоять ці виборчі штаби, мабуть, і крах в політиці, і крах у способах приходу до політики, і приходу до влади, ну, відповідні і технологи, відповідні працівники штабів, ну, і неповага до виборця. Тому що, я думаю, відсотків 90, можливо, більше виборців прекрасно розуміють, звідки йдуть ці незаконні матеріали, звідки йде недостовірна інформація. Справа в тому, що по закону виборці і кандидати, вони захищені по закону. Стосовно них і взагалі для виборців повинна доводитися тільки достовірна інформація, без перекручувань, не повинно бути неправди про того чи іншого кандидата. Тобто вони прекрасно це розуміють, що порушують, разом з тим ось такими методами йдуть. Я хочу заявити, що ось на таку продукцію десь приблизно ще півтора тижні тому витрачено було, так, за нашими підрахунками, десь ними було витрачено на території області більше 2 мільйонів, а зараз вже десь за 50 мільйонів, тому що вирішили останній тиждень вирішили ось розповсюдити майже всіх населених пунктах. Це не тільки листів. Скажіть, це як-то централізовано взагалі відбувається? Или в каких-то регионах, районах разные листовки появляются? Нет, они если появляются в Хмельницком, они появляются сразу же в районных центрах. То есть все одинаково? Да, в принципе, это может быть централизовано как на Хмельницкую область, вот таким вот образом. Окремі листівки завозяться з Києва до нас, другі просто друкуються на території області, в місті Хмельницького, ще виготовляють там на резервах і так далі. Є ті газети, які виходили. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що не головне вже навіть і зміст цих, а головне те, що це все виготовлено і розміщено, поширюється незаконним способом. Тому що вся продукція, так, а коли, наприклад, діють від імені якогось кандидата, так, тобто ця вся продукція, вона вважається, що це передвиборна агітація, вона обов'язково повинна бути проплачена з фонду, який відповідно до закону створюється цього кандидата. Повинен бути зазначений замовник, наклад. Цього всього немає. І в нас на території області, ну, скажу так, мабуть, опоненти, вони не обмежуються тільки листівками, а зараз масово розміщені білборди. Білборди розміщені і теж вони розміщені в порушення чинного законодавства, тому що теж немає ні накладу, ні хто виготовив, хто замовив. Білборди, ну, то есть кандидата, да? Білборди, з використанням нашого брендбука, скажімо так. Наш слоган, наш цвіт, но то есть ще якийсь елемент чорного піару. Так, да. Ну, десь проти нашого кандидата, десь для того, щоб ввести оману. Слушайте, а я не видел, вот если честно. Виборця. В Хмельницькому вже більше 30, ми не считали. Та ви що, я даже вот проезжаю. А по області это захмарно. А что там пишут? Мне просто интересно. Ну, вы можете увидеть, я взяла с собой фотографию. Обычный билборд, да? Ваши же... Наш красный цвет, то есть не случайно, естественно, выбрана наша цветовая гамма, на которой написано «Навіщо олігархам жити по-новому?» «Навіщо олігархам влада? Щоб жирувати по-новому?» Опять-таки, это использование нашего слогана. И внизу «Не зрадь Майдан».
То есть, опять-таки, для чего это делается, мы все прекрасно понимаем, но смысл каков? Наш Петр Алексеевич, наш кандидат, он был в числе первых людей, которые защищали Майдан. И... Да, я хотел спросить, да. Ведь все же вместе стояли на Майдане, вроде как было все хорошо. Кто-то, видите, стоял, а кто-то не стоял на Майдане. Ну, кто-то попозже приехал, да. Но... И п'ятий канал, який десь асоціює там з Петром Олексійовичем там і так далі, він вже тривалий час досить правдиво висвітлює інформацію і коли були події Майдану, і події 2004 року, тобто він не обмежував, скажімо так, наших споживачів в інформації, а наоборот здобували, працювали дуже професійно, гарно журналісти, які працюють на цьому каналі, наоборот сприяв. Не, ну то, что Порошенко к Майдану имеет непосредственное отношение, это мы все знаем. То есть он активист, мы видели, как это все происходило. Это не для рекламы, я говорю, действительно, ну, потому что каждый это видел. А мне удивляет то, что обычные люди, да, которые между собой вроде как нормально ладят, потом становятся кандидатами, становятся врагами на тот момент, когда выборы происходят. Потом опять все налаживается. Это какая-то просто политическая игра или все-таки... Это вот они действительно так друг про друга думают. Ну, вот вы обратите внимание, кто-то с кем-то становится врагами, а кто-то на это не реагирует. Наш кандидат, у нас четкая политика, мы не реагируем. Посмотрите, какое количество материала уже нами обнаружено на территории Хмельницкой области. Это не одна листовка, ни в коем случае, их более 20 уже. Но при этом, при всем, мы никаким образом на это не реагируем, кроме сегодняшних выступлений в прессе, потому что ну, это переходит уже все границы. Мы не избираем политику рассказывать про кого-то грязные вещи, тем самым оскверняя сознание избирателей. Я считаю, что это по отношению к избирателям по меньшей мере нечестно, потому что если бы это была правда, то опять-таки здесь были бы ответственные лица подписаны, которым можно было бы обратиться за доказательствами данных вещей. А это такой вброс никудышной информации в расчете на то, что люди глупы. Нет. Ну, в принципе, никудышная люди информация на всех выборах использовалась. Я сколько помню, они всегда знаете, были. Последняя неделя, она стала просто агонией некоторых потому что буквально два дня и выборы. Мне ось ці методи, способи так десь нагадують Крим, нагадують схід України. Діяти так від чиїгось імені, робити, скажімо так, такі справи, неправедні для України. На жаль, так. То есть вы все-таки уверены или вы просто думаете о том, что это все вытекает из одного, от одного кандидата? Вы не думаете о том, что это могли делать разные кандидаты в президент? Ну, смотрите, есть определенные вещи, которые указывают на это, есть доказательства, которые указывают на это. Ну, пусть в этом разбираются власти, пусть милиция ведет расследование, но мы имеем доказательства. Не, просто есть масса кандидатов. Непоодинокі випадки, так, і ці всі випадки, які були на території області, вони вказують вичас на одного кандидата. Так. Хочу сказати, всі інші кандидати діють в правовому полі, і мені подобається. Взагалі, ми розраховували, що це буде така прозора, і в тому числі і в правовому полі інтелігентна, навіть виборча кампанія. Ну, звісно, ми всі на це надіялися. Тим більше, воно в такий час скрутний для України проходить. Тому ми розраховували на таке. Виявляється, з 21 кандидата, які залишилися зараз, ну, я не знаю, по крайній мірі, можу говорити про територію області, тільки одного це не влаштовує. Не знаю, якщо це не влаштовує у передвиборчій кампанії, ну, мабуть, не буде влаштовувати просто у людських відносинах, не буде влаштовувати в політиці, в управлінні державою. На що ж тоді розраховувати можемо? Я зрозумів. Зараз буде вопрос, я лично его задаю, это никакой коммерции, никакого там политического подтекста нет. Очень часто у меня в эфире есть Лев Васильевич Бирюк, вы его знаете, наверное, это представитель Батьковщины, он руководит городской организацией. Он очень часто говорит про одного из кандидатов, не будем говорить фамилию, о том, что вот если он придет, с кем он будет там работать, если там все другие, если там все от другой партии. Вот не называя фамилии, вы можете ответить нашим зрителям, мне, на этот вопрос? Мне вот очень интересно. Звичайно, да. Я могу ответить. По-перше, в него
формується команда, і вона така була. Ну, відкрито про неї він, наш кандидат, не заявляв. Не заявляв чому? Тому що йдуть вибори. Так? Йдуть вибори. І в команду можуть прийти люди, скажімо так, десь не зовсім, можливо, гідні там і так далі, вибори досить жаті по термінам і так далі. Він робить все на плановій основі, так? Він надзвичайно організований, надзвичайно відповідально, і він не хоче поспішності в формуванні команди. Про команду він заявить відповідальність в даному випадку він гарантує, він бере на себе. А в нього чому ж? В нього ж команда є, він користується великою популярністю і що на Заході, так? На сході, можливо, не всьому сході. Ну, я не знаю, якої популярності, це вже реклама. Ну, так, смотрите. Я хотів сказати про те, що він працював міністром закордонних справ. У нього є досвід. Він був міністром економічного розвитку, є теж. Він створив дуже багато успішних підприємств, які працюють, які інноваційні, на яких хороші зарплати там, і так далі. Є там досить хороші менеджери. Хорошо, скажіть мені один вопрос. Опять же, к нашему гостю, который был у меня буквально вчера в эфире, в студии, да, Лев Васильевич говорил о том, что он не вправе выбирать ни премьер-министра, ни руководителя Верховной Рады. Да? Вот как он может работать с теми людьми, которые просто могут ему не дать этой возможности сделать, потому что программы у них немножко отличаются от представителей сейчас нынешней власти, скажем, пусть она сейчас тимчасово, да, ну, то есть их же никто не выбирал, просто они как бы пришли, да? Объясните, вот, как это было? Так, можливо, було б 60 рік, но я думаю, ви самі бачили, як зараз помінялося. Вот я йому говорю, мені кажется, вони договоряться. Як помінялася Україна, наскільки ми всі стали патріотичними, наскільки ми стали відповідальними. Зараз дуже хороший час домовитися всім. І по багатьох питаннях ви ж бачите, що домовляються і в Верховній Раді, ну, да. І гарно працює уряд там, і так далі. Чому їм спільно не працювати? Мені здається, що це не проблема. Тем более вы знаете, что этот кандидат, он высокого уровня дипломат. Ну, в этом, конечно, нет сомнения. Да. Но мы прекрасно знаем другого кандидата, который, наверное, тоже очень не меньше уровня. И вот хотелось бы добавить к словам Анатолия Николаевича по поводу того, что люди поменялись и люди стали другими. Это видят все, кроме представителей наших оппонентов. То есть они это не хотят видеть. Ну, насколько я знаю, Евросоюз, вот руководство Евросоюза, президенты европейских стран, они поддерживают и этих двух кандидатов. То есть они как-то проевропейские. Вроде как одни и те же ценности, и тут все равно начинается, буквально полгода прошел Майдан. Все вместе боролись за одно. Вроде как сейчас уже нужно наоборот как-то разбить эти все места профессионалами. Знаєте, мені здається, що це запитання буде досить доречне до опонентів. Чому? Ми ж не говоримо, що кандидат від опонентів, він, скажімо так, негідний поста президента України, чи він буде погано справлятися з тими чи іншими обов'язками там, і так далі. Якщо такий кандидат готовий працювати в команді патріотичних сил, весь час буде місце. І якщо навіть станеться так, що, наприклад, він буде президентом України, він повинен наоборот об'єднати всіх там і так далі. У вас є наш вихід? Наш кандидат не діє на роз'єднання, він не відкидає. Ми, наприклад, не почули від нього те, що той чи інший політик поганий, чи той чи інший політик діє там не в інтересах, в інтересах України. Вже в випадках, коли це десь було, скажімо так, доведено судом там і так далі, він про це говорить. А так він говорить тільки про об'єднання, про основні наші цілі. Ну, хорошо, смотрите, у нас дуже серйозна ситуація все-таки на востокі країни. Вот много кандидатів, вони всі розказують о том, що как классно будет, когда я стану президентом, я все урегулирую, войны не будет, все поймут, что все мы одна нация. Да? Но почему не сделать это сейчас? Почему не сделать это до выборов, если ты можешь? Если ты действительно на это способен, сделай это до выборов и покажи, что ты действительно стоящий кандидат. Пока что это не делает никто. Это в чем причина?
Причина в тому, що піддають сумніву, ви знаєте, особливо на наші східні сусіди, піддають сумніву легітимність діючої влади. Угу. Раз піддають сумніву, влада помінялась, так? Не до кінця різні ланки сформовані, а ті, де сформовані на різних рівнях, є так, що вони діють нерішуче, займають таку очікувальну позицію. Ми почекаємо, що ж буде, знаємо, що будуть вибори там і так далі. І в них поки що менше відповідальності, тому що вони вважають, що десь вони тимчасові, вони не впевнені в тому, що вони залишаться і після виборів і будуть працювати. І мені здається, що це такий негативний відбиток дає на діяльність різних і правоохоронних структур, в тому числі і Міністерство оборони, хоч мені зараз подобається, як Міністерство оборони почало працювати, але вони всі були і заручниками того, що було до них, як, скажімо так, як розвивалася армія, скільки виділялося коштів, там, які були навчальні програми, ну і так далі. Ну, понятно. Тим більше попередній президент, на жаль, своєю командою, вони діяли більше на розвал цих структур, а ті, хто більш-менш професійно працювали, ну, вони їх використовували тільки для сім'ї. Понятно. Многие говорят, что олигархов не нужно видеть там при власти. Многие говорят о том, что вот президент там будет, да, олигарх, что от этого будет лучше стране. Ну, я как бы со своей стороны мог бы сказать так, что если этот человек уже имеет какие-то миллиарды, то зачем ему еще, да? Но мы знаем нашу человеческую натуру. Нам, ну, много не бывает, да? Вот что будет ваш кандидат делать, если он станет президентом? Он будет все еще олигархом? Ну, хоть он говорит, что он не олигарх. Да, можно я поправлю? Самое главное, да. Вот этот момент олигархии. Не, мы можем говорить, что он не олигарх, я понимаю. Он и есть не олигарх. Он не олигарх, ну да. Ну, вы значение этого слова посмотрите в словаре. Что значит олигарх? Это человек, который нечестно заработал свои деньги. Да, я понимаю. Наш кандидат бизнесмен. Конечно. Я в этом не сомневаюсь. Я просто скажу одно, что у нас значение олигарх уже чуть-чуть изменилось. Да, у нас, если имеешь деньги, ты олигарх. Ты есть миллион, уже олигарх. Да. Понимаете? Вот к этому никто ж никого не обижает этим уже словом, но почему-то многие его используют. Я не олигарх. Как можно говорить, что он не олигарх, если он олигарх? Я вам хочу сказать, секундочку, вы говорите, никто никого, прошу прощения, никто никого не обижает. Это есть основа вот этой грязи, которую выливают на нашего кандидата, слово олигарх. То есть вся вот эта грязь основана на этом слове исключительно. Ну хорошо, у нас люди, многие, да, смотрят на каких-то кандидатов и говорят, вот, да, у него целая куча денег, но начинает ему завидовать, да? А другие люди, наоборот, что-то понимают. Как он заработал эти деньги? Если он украл у государства, будучи как при каких-то местах, там, премьер-министром, например, да, то понятно, что деньги он заработал как-то нечестно. Если человек всю жизнь работает на своем официальном бизнесе, он у него есть, то наоборот, мне кажется, этот человек становится профессионалом и может действительно, если он такой махиной может управлять, я думаю, что он мог бы быть президентом. Это мое личное мнение, опять же говорю. Мы не говорим по фамилии, и я не пропагандирую там за вашего кандидата сейчас ничего. Но это лично мое мнение, я думаю, что вы с этим согласны. Хорошо, а вот что с этими бюллетнями будет? Вот вы их собрали, да, вот вы говорите, что 50 миллионов, да, вы это написали в милицию. Понятно, что в принципе виновных не найдут, наверное, скорее всего, да, и скорее всего это просто уйдет в небытие вот после 25 числа, да. Но это что же деньги? Деньги потрачены. Хорошо, что вы это понимаете, да, что это тоже деньги, при том, при всем, что народу подается, что деньги не тратятся, деньги тратятся исключительно на нужды народа, а на самом деле они затрачиваются и в огромных объемах на вот такие вещи. І в цей самий час оголошуються різні там збори коштів, так, для підтримки армії, для підтримки сходу країни, для підтримки біженців з Криму там, і так далі. І останні кошти, я вже говорив про те, що у нас зараз люди досить свідомі, досить патріотичні, і з пенсії віддають останні кошти для того, щоб підтримати. В той час, коли ось такі кошти просто викидаються, тому що комусь так зручно, комусь так заманулося, або, можливо, через якусь, я знаю, недолугість.
Вы завтра какую-то акцию хотите провести? Акция сожжения? Это не мы хотим. Это к нам обратились студенты. Студенты города Хмельницкого, они... Это молодое поколение, которое мыслит совершенно по-новому, которые не имеют на себе шлейфа вот этой вот... Они выросли вот за 24 года независимости, они выросли и хотят жить в Европе. И хотят, чтобы все было как в Европе. Поэтому они к нам обратились и говорят, мы хотим показать свою позицию. Мы против черного пиара. Они говорят, мы можем это публично сжечь. Ну почему нет? Мы, в принципе, планировали это сдать на макулатуру. Ну понятно. Вот. Хотя бы, ну, вы могли немножко денег еще из этого поймать. Ну, по крайней мере, мы могли бы спасти некоторое количество деревьев. 100%. Да, ну, если молодежь обратилась, почему бы нет? Я понял. Хорошо. Спасибо, что сегодня пришли. Мы сегодня приглашали в студию ваших оппонентов, чтобы они разъяснили ситуацию. Откровенно перезвонил прямо перед эфиром. Алексей сказал, что он придет завтра. Если у вас будет возможность, может, кто-то из ваших завтра придет, представители, да? Может, чтобы не было испорченного телефона, можно было нормально объяснить ситуацию. Мы увидели, что сегодня произошло. Вы приглашали и прессу, и милицию. То есть мы это показали, как это все было. А завтра давайте поговорим вместе для того, чтобы, ну, действительно поставить точки над. Единственное, если мы сможем, потому что сейчас огромное количество работы нужно сделать подготовительной для проведения честных выборов. Мы готовим, хотелось бы, вот, пользуясь случаем, сказать еще жителям нашего города, что мы готовим шесть бригад, которые будут, съемочных групп, которые будут ездить по Хмельницкой области и смотреть, как проходят выборы от избирательного участка к избирательному участку. Для того, чтобы люди могли обратиться и сказать, если есть какие-то нарушения. Поэтому нам нужно все это подготовить. Мы хотим сделать онлайн-трансляцию. И, в принципе, сегодня мы готовы были пообщаться. Мы не против, если у нас получится завтра, мы придем. Но у нас огромное количество работы завтра. Не, я понимаю. Я не говорю, что прям вот вы придите. Представителя своего состава. Если получится, мы с удовольствием придем. Хотя да, сегодня на нашу просьбу прийти к нам, к штабу и дать официальные объяснения по поводу происходящего, никто из официальных лиц штаба... Ну, в принципе, они не были обязаны это делать, но я же говорю. Поэтому завтра было бы интересно, я думаю, поговорить. Хорошо, спасибо, что были сегодня у нас в студии. Я напоминаю о том, что Анатолий Бодовицкий и Ольга Соколова, два заместителя руководителя Хмельницкого областного штаба Петра Порошенко, были сегодня у нас в студии. Дальше наш эфир продолжается, будут новости, а наше ток-шоу «Момент истины» вы можете увидеть в социальных сетях facebook.com/momentistinytv, там все архивы наших выпусков ток-шоу можете увидеть. И завтра в 20:15 ждите нас опять на телеканале TV7+. С вами был Дмитрий Нагута, ток-шоу «Момент истины». До свидания.